Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно? Добрий ранок, так. Добрий ранок, чути. Добрий. Підкажіть, чи є у нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях? Так, є. Дякую. Чи є в нас представники громадськості? Ви можете озвучити, включити мікрофон, або можете написати в чат. У нас багато учасників. Поки що в чаті я не бачу, що хтось відписувався, що вони є представниками громадськості. Давайте будемо діяти наступним чином. Дамо можливість ще учасникам, які ще, можливо, через якісь технічні негаразди не змогли підключитися, можливість підключитися до наших слухань. Ще раз попрошу, якщо серед учасників, які зараз вже присутні на громадських слуханнях, є представники громадськості, будь ласка, пропишіть про це в чат. Дамо 15 хвилин, 15, через 15 хвилин підключаємось і будемо продовжувати наші громадські слухання. Дякую. Добре.
Отже, добрий ранок ще раз. Вже в нас 10 година 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Дякую всім, хто відписався в чаті. У нас є представники громадськості. Отже, сьогодні в нас 4 листопада 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філією Тростянецьке лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Стосовно планованої діяльності, що передбачає спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та рубок формування та оздоровлення лісів на території філії Тростянецьке лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Та сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від планованої діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн-режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, а громадське обговорення проходило в формі надання письмових зауважень та пропозицій. Я попрошу виключити всіх мікрофони, тому що когось включений і, як кажу, і десь фонить. Дякую. Проте 13 липня 2023 року прийнято закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Також хочу наголосити, що у разі, якщо в місті, де ви знаходитесь, оголошено повітряну тривогу, ви маєте подбати про свою безпеку та перейти в безпечне місце або в укриття. У такому разі я вас попрошу включити мікрофон, озвучити, що у вас оголошена повітряна тривога. Ми зачекаємо, поки ви перейдете в безпечне місце, та будемо продовжувати громадські слухання. Міндовкілля переривати громадські слухання не буде. Отже, давайте перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності філії Тростянецьке лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України», що передбачає спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та рубок формування та оздоровлення лісів на території філії Тростянецьке лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Коротко розкажу вам про хід даної процедури. 23 липня 2024 року суб'єктом господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля було розпочато процедуру з оцінки впливу на довкілля шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауважень до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, в період громадського обговорення до Міндовкілля не надходило.
11 жовтня 2024 року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності на довкілля та розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме 25 робочих днів та триватиме по 15 листопада 2024 року. Повідомлення та оголошення розміщено в засобах масової інформації відповідно до вимог закону. Місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля вказано у пункті 9 оголошення. Отже, я оголошую регламент нашої роботи. 10-15 хвилин ми дамо представнику суб'єкта господарювання для представлення планованої діяльності, а далі ми будемо розпочинати обговорення у форматі питання, зауваження, пропозиція від громадськості, відповідь від суб'єкта господарювання. Всі зауваження та пропозиції, надані на цих громадських слуханнях, будуть враховані. Ви маєте можливість надавати зауваження та пропозиції усно або шляхом надсилання текстових повідомлень у чаті. Усі надані пропозиції та зауваження будуть зафіксовані в протоколі громадських слухань. Ви можете висловлювати будь-які зауваження та пропозиції представнику замовника щодо планованої діяльності. Якщо представник суб'єкта господарювання зможе вам надати відповідь на ваші запитання одразу, він це зробить під час громадських слухань. У разі, якщо представник суб'єкта господарювання не зможе вам надати відповідь одразу, він може це зробити письмово у визначений законом термін. У такому разі я попрошу представників громадськості, які не отримують відповідь під час громадських обговорень на свої запитання, зафіксувати ці запитання в чаті та написати адресу електронну або поштову, на яку суб'єкт господарювання надасть вам письмову відповідь. Крім того, я хочу звернути вашу увагу на те, що під час громадських слухань не приймаються жодних рішень щодо видачі висновку з оцінки впливу на довкілля або щодо відмови у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Також громадські слухання не передбачають голосування. Громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля проводяться з метою ефективного інформування громадськості та врахування всіх зауважень та пропозицій до планованої діяльності. Отже, відповідно до порядку денного, я надаю слово представникам суб'єкта господарювання для представлення їх планованої діяльності. Будь ласка, включайте камеру, мікрофон, представляйтесь та починайте вашу доповідь. Інженер лісового господарства Матвієнко Олексій Олексійович, філія Трясянецьке лісове господарство. Філія Трясянецьке лісове господарство ДП «Ліси України» планує здійснювати планову діяльність через проведення рубок головного користування. Заготівля деревини при рубках головного користування проводиться в стилих і перестійних лісах. Розмір планової діяльності відповідає затвердженій в установленому порядку розрахунковій лісосіці. Отже, запланована діяльність має забезпечити раціональне використання лісових ресурсів, підвищення стійкості продуктивності, покращення якісного складу лісів та посилення їх корисних функцій. Площа лісового фонду підприємства складає 22 205,1 гектара, при лісистості його території у 30%. За даними перманентного лісопорядкування 2022 року, площа підприємства змінилася на 22 408,1 гектара, тобто збільшилася на 203 гектара або на 0,9%. Щорічний обсяг лісокористування філії Трясянецьке лісове господарство ліквідної деревини з рубу головного користування складає 35 590 метрів кубічних на площі 103 гектара, в тому числі за категоріями лісів. Ліси природоохоронного, наукового, історико-культурного призначення 4980 метрів кубічних на площі 12,5 гектар. Рекреаційно-оздоровчі ліси 1450 метрів кубічних на площі 4,3 гектара. Захисні ліси 8220 метрів кубічних на площі 24,1 гектара. Експлуатаційні ліси 20940 метрів кубічних на площі 62,1 гектара. Щорічний обсяг лісокористування ліквідної деревини з усіх видів рубок складає 56 590 метрів кубічних на площі 1911,9 гектара. А за категоріями лісів – ліси природоохоронного, наукового, історико-культурного призначення – 10 120 метрів кубічних на площі 430 гектар. Рекреаційно-оздоровчі ліси – 2370 метрів кубічних на площі 86,7 гектара. Захисні ліси – 14 780 метрів кубічних на площі 648,5 гектара.
Експлуатаційні ліси 29 320 метрів кубічних на площі 746,7 гектара. Господарська діяльність філії Тарасянецьке лісове господарство спрямована на дотримання принципів сталого, безперервного, раціонального використання лісових ресурсів, збереження умов відтворення корінних, біологічних, стійких, високопродуктивних деревостанів, їх екологічних та інших корисних функцій. Всі господарські заходи плануються при проведенні базового лісопорядкування в тих об'ємах, які забезпечують раціональне, безперервне, невиснажливе використання лісових екосистем. Практична діяльність філії Тарасянецьке лісове господарство керується положеннями проекту організації і розвитку лісового господарства, який є кінцевим результатом базового лісопорядкування 2018 року. Головне користування лісом, рубка головного користування, це найбільший за обсягами вид спеціального використання лісових ресурсів філії Тарасянецьке лісове господарство. Для заготівлі деревини рубками головного користування призначаються стиглі та перестійні деревостани відповідних категорій лісів. І в першу чергу це пошкоджені чи інші деревостани, що потребують термінової рубки через поганий стан. Рубки головного користування встановлюють систему норм і вимог щодо заготівлі деревини за екосистемами, підходом та на принципах наближених до природи ведення лісового господарства. Екосистемний підхід передбачає збереження структури і функцій екосистем, здійснення управління екосистемами, межах природного функціонування, заходи акцентують на тому, що може бути вилучення з екосистеми без шкоди для її функціонування. Наближене до природи ведення лісового господарства передбачає безперервне існування лісового покриву, збереження біотичного розмаїття, відтворення структури природних різновікових лісів, підтримання стійкості деревостанів, вирубання деревини в обсязі річного приросту, підтримання водоохоронних, захисних, кліматорегулюючих, санітарно-гігієнічних, оздоровчих та інших корисних властивостей лісів, природоохоронні технології заготівлі деревини. При описі поточного стану довкілля були отримані такі результати. Атмосферне забруднення. Потенційними технологічними процесами, що можуть впливати на атмосферне повітря при впровадженні планової діяльності, є різання деревини бензопилами, переміщення деревини автотранспортом. Згідно даних, наведених у розділі 1 та 3, перевищень фонових концентрацій над гранично допустимими концентраціями не спостерігається. Стан атмосферного повітря задовільний. Водні об'єкти і водні ресурси. Територія лісгоспу розташована в басейні річка Ворскла. При здійсненні планової діяльності філії Тарасянецьке лісове господарство вплив на водні ресурси відсутній, оскільки використання води при здійсненні планової діяльності не передбачається. Грунтові умови. Переважаючі типи ґрунтів – ясно-сіро-підзолені ґрунти, сіро-підзолені ґрунти, темно-сіро-підзолені ґрунти, чорноземи-підзолені. На території філії Тарасянецьке лісове господарство не виявлено явних пошкоджень ґрунтового покриву та проявів деградаційних процесів, обумовлених веденням лісогосподарських робіт. Раціональне ведення лісогосподарської діяльності, у тому числі і рубки різного призначення, не заподіють негативного впливу на довкілля. Флора, фауна, біорізноманіття. Дубові ліси є переважаючим типом лісових цинозів на території філії Тарасянецьке лісове господарство. На території філії зафіксовано 22 види біоти, занесені до 4-го видання Червоної книги України 2021 року, а також одне рідкісне рослинне групування, яке перебуває під загрозою зникнення і внесення до Зеленої книги України. Очікується, що потенційна планова діяльність матиме на рослинне групування Зеленої книги України буде нейтральним або відсутнім. Це пов'язано з тим, що виявлене рідкісне групування поширене за межами головного користування. При виявленні безпосередньо на території планової діяльності об'єктів рослинного світу, занесених до Червоної книги України та Зеленої книги України, підприємство забезпечить їх охорону та відтворення відповідно до вимог чинного законодавства, в тому числі вимог Закону України про Червону книгу України, положення про Зелену книгу України. На території філії Тарасянецьке лісове господарство знаходиться 11 об'єктів природно-заповідного фонду. Серед них два об'єкти загальнодержавного значення – Національний природний парк Гетьманський та парк-пам'ятка Тарасянецький, а також 9 заповідних урочищ, що відносяться до природоохоронних територій місцевого значення. Історико-культурна спадщина. Планова діяльність філії Тарасянецьке лісове господарство не буде проводити на території, де виявлено пам'ятки історії, археології та архітектури, може чинити впливу на них не буде.
При реалізації прийнятого варіанту планової діяльності оцінювався вплив на здоров'я населення, рослинний і тваринний світ, ґрунти, матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину. За результатами оцінки можливі наступні ймовірні впливи на довкілля. Здоров'я населення, допустимий вплив, фауна, флора, біорізноманіття, вплив незначний, ґрунт, вплив планової діяльності на ґрунт екологічно допустимий. Вода. Лісові ділянки філії вздовж берегів річок навколо озер, водоймів та інших водних об'єктів виділені в категорії експлуатаційних лісів за нормативами згідно з постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядок поділу лісів на категорії та виділення особливо захисних лісових ділянок від 16.05.2007 року номер 733 та віднесені до категорії захисних лісів. Враховуючи зазначене та при підтриманні вимог чинного за природоохоронного законодавства під час провадження планової діяльності, вплив планової діяльності на водні ресурси можливо характеризувати як незначний. Атмосферне повітря. Відповідно до розрахунків, вплив від планової діяльності екологічно допустимий. Клімат та мікроклімат. Змін мікроклімату в результаті планової діяльності не очікується. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину. Негативних впливів не передбачається. Соціально-економічні умови. Позитивний вплив. Найбільш важливими соціально-економічних факторів є поповнення місцевого бюджету і поліпшення загальної соціально-економічної ситуації в районі, забезпечення сировиною галузь будівництва, зайнятість місцевого населення та працівників. Враховуючи результати оцінки впливу під час впровадження планової діяльності, філія Тростянецьке лісове господарство передбачена програма моніторингу за контролю щодо впливу на довкілля та здоров'я населення, яка здійснюється з метою зниження шкідливого впливу робіт на навколишнє природне середовище. Забезпечення безпечного ведення робіт та охорони надр через інформаційне забезпечення управління в області раціонального та комплексного використання мінеральних ресурсів, охорони навколишнього природного середовища та промислової безпеки робіт. Доповідь закінчив. Дякую представнику суб'єкта господарювання за представлення вашої планованої діяльності. Отже, далі, відповідно до порядку денного, я звертаюсь до представників громадськості. Чи є у вас зауваження, пропозиції, запитання до суб'єкта господарювання щодо планованої діяльності, яку він сьогодні представляє? Будь ласка, можете піднімати руки або писати свої зауваження, запитання, пропозиції в чаті. Якщо ви хочете висловитись, то представляєтесь і починаєте задавати свої запитання. Піднятих рук я поки що не бачу. Будь ласка, в нас є декілька представників громадськості, ті, які відписалися. Пишіть ваші зауваження, пропозиції. Давайте дамо хвилинку представникам громадськості подумати. Можливо, з'являться якісь зауваження, пропозиції, запитання до представника суб'єкта господарювання. Пані Тетяна Бондаренко написала, що запитань немає. Дякую, пані Тетяна. Ще раз наголошую, що піднятих рук я не бачу. Вже бачу підняту руку. Будь ласка, представляйтесь. Пан Василь, включайте мікрофон. Не чуємо вас. Пан Василь, ми вас не чуємо. Включіть мікрофон. Не чуємо, Василь Андрійович, не чуємо вас. Поки пан Василь налаштовує мікрофон, пані Олена Білоус також відписала, що зауважень немає.
Можливо, пан Василь зможе написати в чаті якісь зауваження чи пропозиції, запитання. Не чуємо. На жаль, вас не чуємо. Давайте зачекаємо трошки, поки налаштовують звук. Можливо, у когось ще є зауваження, запитання? Так, Ігнатенко Василь, Так, зауважує. чуємо вас. Так, вас чуємо, будь ласка, пан Василь. Я зі звітом знайомий, знайомився, зауважень і питань у мене немає. Дякую, пан Василь. Прошу, прошу. Стояло не то оборудование. Так, більше піднятих рук я не бачу. Чаті більше ніхто не відписується щодо зауважень та пропозицій або запитань якихось. Тому я пропоную підбивати підсумки наших громадських слухань. Отже, станом на 10 годину 35 хвилин в нас на громадських слуханнях присутні 11 учасників. Серед них є представники Міндовкілля як організатори громадських слухань, є представники суб'єкта господарювання, також є представники громадськості. Ми почули доповідь суб'єкта господарювання з представленням його планованої діяльності, зауважень, пропозицій, запитань від громадськості до суб'єкта господарювання не було. Я хочу ще раз звернути вашу увагу, що громадське обговорення даної планованої діяльності триватиме по 15 листопада 2024 року. Протягом цього часу усі зацікавлені особи можуть надавати письмові зауваження і пропозиції до Міндовкілля, які обов'язково будуть розглянути під час прийняття розгляду матеріалів та прийняття рішення по зазначеній планованій діяльності. Хід наших громадських слухань буде зафіксований в протоколі громадських слухань, і протокол, і відеозапис громадських слухань будуть розміщені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відтак, ми закриваємо громадські слухання філії Тростянецьке лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, що передбачає спеціальне використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та рубок формування та оздоровлення лісів на території філії Тростянецьке лісове господарство Державного спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Ліси України» та бажаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення. Дякую, навзаєм. До До побачення. побачення. До побачення. Доброго, до побачення. До побачення.